Планета кіно. Це щось. Люба тітко Люсі, маю для вас важливу новину. Ми їдемо в Перу! О, пригощайся. Тітко Люсі! Привіт! Боюсь, вона відправилась у якийсь квест. Але ж вона знала, що ми їдемо. Ось у цьому і загадка. Де ж ти, тітко Люсі? Шукайте те, що шукала вона, і це приведе вас до неї. Даруйте, сер, можна найняти цей човен? Капітан Хантер Кабут до ваших послуг. Ваша мапа – ключ до пошуку Ельдорадо. Ви про... Смачні чипси. Він про міфічне загублене місто. Місто золота. Якщо Ельдорадо існує, чому його ніхто не знайшов? Бо за легендою, ведмідь вкаже шлях. Ясно. А який ведмідь? Мені здається, чи нас починає трусити. У нас невеличка аварія. Паддінгтоне, що ти робиш? Я взяв керування на себе! Тітка Люсі знайшла мене ще ведмежам. Звідки ти такий узявся? Вона б мене ніколи не кинула. Я маю розшукати її. Якщо хтось і зможе, то це ти, ведмедику. Хтось старанно готувався. Усі по місцях! Де ти, ведмедико? Ми знайдемо її, Паддінгтоне. Ця сім'я тримається разом. З дороги! Як каже тітка Люсі, коли небо темніє, не втрачай надію. Я йду, тітко Люсі! Пригоди Паддінгтона в Перу. І пам'ятайте, ніколи не торкайтесь цієї рослини. Яка її назва? Колючка червона. Прошу вибачення.